Майстерню з виготовлення зброї облаштував на подвір'ї житель Монастирищини. Подробиці у сюжеті. Незаконне поводження зі зброєю та бойовими припасами інкримінують правоохоронці Монастирищини місцевому мешканцю. За словами начальника райвідділу міліції Андрія Гожія, 66-річний чоловік на подвір'ї батьківської хати переобладнав сарай під майстерню. У ній він виготовляв холодну, а також заготовки до вогнепальної зброї. У ході проведеного санкціонованого обшуку правоохоронці вилучили набої, ножі, приклад без ствола, мисливську гладкоствольну рушницю, приклад до нарізної мисливської зброї, декілька предметів, схожих на стволи, та пневматичну рушницю без прикладу, яку він переробив для стрільби набоями 5,45 мм. Раніше чоловік працював токарем на одному із заводів Івано-Франківщини. Каже, що виготовляв заготовки та частини зброї для себе і не знав, що це кримінал. Вилучені речі правоохоронці передали на експертизу в обласний науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. Предмети зовні схожі на вогнепальну зброю та боєприпаси до них. Дані предмети були виявлені на господарстві громадянина, жителя Монастирського району. В подальшому будуть досліджуватися для визначення, для віднесення їх до вогнепальної зброї чи боєприпасів. Міру покарання встановить суд. Подію внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 263 частиною 1 Кримінального кодексу України. Носіння, зберігання, придбання, передача чи збут вогнепальної зброї, окрім гладкоствольної мисливської, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу. Санкція статті передбачає позбавлення волі на термін від 3 до 7 років.